На Житомирщині стартує відбір кандидатів з-поміж цивільних та військових медиків на отримання ордену Святого Пантелеймона. Аспекти та вимоги щодо конкурсного відбору претендентів для нагородження обговорювали на засіданні Житомирської регіональної ради за участі керівництва області та голови поважної ради ордена Святого Пантелеймона, який називає відзнаку Оскаром в медичній галузі. В народі називають це медичним Оскаром. Це поєднання, як я кажу, Нобеля, визнання за якісь професійні речі. І тут ми поставили для нашого суспільства принципи основні, які закладали туди. Це єдність, ми об'єднали всіх, незалежно там від мови, релігійних вподобань. Друге, довіру повернути до нагороди. Тобто є механізм, якому можна довіряти. Третє, виявити не просто професійних людей, а ще й моральних зразків, моральні чесноти в тих людей, і їх вивести на лідерство. Подати заявку на участь можуть усі, хто має стосунок до медичної сфери. В цьому році це дві номінації – військовий медик і цивільний медик. Із медиків можуть бути лікарі і фармацевти. Подаватися, згідно положення, можуть всі. І колективи можуть подати, і особисто людина може подати. Втім, достойні цієї нагороди повинні мати не тільки професійні, а й морально-духовні якості, зазначає голова поважної ради ордена Святого Пантелеймона. Це лідер професійний, він це моральна і духовна людина. Наприклад, професора Верби, який сам пішов на цей фронт, не дивлячись, що вже демобілізувався, він повернувся і очолив напрямок надзвичайно серйозний, і він не виходить з передової, найжорстокіше проходить там випробування, от він лідер, і такі в основному всі. Однак, як показує досвід попередніх років, регіональній раді доводиться вишукувати претендентів на почесне звання, ба навіть їх вмовляти на участь. Вони весь час зайняті своєю роботою і весь час вони зайняті тим, щоб допомагати людям. І вони бояться, що от їх подали, а вони не пройшли. Можливо, щось не так. А я говорю, що це дуже велика робота показати свої чесноти. А дехто соромиться. За умовами конкурсу відзнаку вручатимуть у кількох номінаціях: за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором, відданість справі та досягнення у медичній галузі. Додатково номінуватимуть іще й іноземних громадян та організації за допомогу Україні. Це подячна роль чи подячна справа від нас, людей України, за те, що нам допомагають інші. Про грошовий фонд конкурсу Василь Князевич поки говорити не береться, але плани амбітні, особливо на майбутні роки. У нас була грошова допомога, 100 тисяч ми давали за орден. А зараз є питання допомоги, якщо ми не збираємо фонд, але минулого року всі кошти, які раніше приходили, вони йшли на підтримку армії. У мене мрія, щоб нагорода за нагородою було 100 тисяч доларів. Претендентів на отримання ордена ретельно перевіряє комісія, до якої входять і священики, і експерти з медичної галузі, і лідери думок. Тому дуже важливо правильно підготувати претендентів до презентації себе на конкурсі, зауважує членкиня Житомирської регіональної ради ордена Святого Пантелеймона Тетяна Шевченко. Перша така проблема, яка є, це створення при регіональній раді такої ініціативної групи, яка може допомогти лікарю правильно оформити цей матеріал. Це відеоряд і презентація. Окрім того, кожній людині, яка б вона там активна і талановита не була, але десь спрацьовує внутрішній цензор, який не дозволяє повністю розкрити ті чи інші свої чесноти. Тому краще, коли це зробить хтось за лікаря, коли побачить і головне, і другорядне, і це все пише і надасть відповідну форму. Донині на Житомирщині немає власників ордена Святого Пантелеймона, але є велика надія, що цьогоріч це таки станеться, певен голова Житомирської обласної ради. Всі медики України, а житомирські медики особливо, тому що, на жаль, бойові дії зачепили безпосередньо нашу територію, проявили себе із самої кращої сторони. Ну а присутність сьогодні Василя Михайловича дає мені підстави надіятися на те, що все-таки Житомирщина буде мати
номінантів такої почесної нагороди. Загалом в Україні оберуть 50 орденоносців Святого Пантелеймона та близько 100 нагород віднайдуть своїх власників з-поміж міжнародних благодійників.